Так, починаємо відеосйомку. Мене звуть Анатолій, представник Сварогагро, місто Синельниково. Сьогодні 9 жовтня, 12 часов дня. Ведемо уборку Лейла Агрофон під 100 кг НПК. Применение почвенных гербицидов не проводилось. Посев вівся 19 мая. Что касается осадков, один хороший дождь в июле, больше не было дождей. Потери ведутся, но не высыпать. Давно видно все. Длина гоні 500 метрів. Бункер повний в одну сторону. Бункер повний, так? Ні. Ні. А мені таке як повний. Хочеш, вже і прицеп. Так.